Мої вітання на фабриці новин, шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо. Запрошую вас до прослуховування, до перегляду подальшого інтерв'ю із Валентином Бадраком, людиною, яка добре знається і на озброєннях, і аналізує все те, що ми маємо навколо нашої війни із Російською Федерацією. Глава центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Пане Валентине, мої вітання вам насамперед. Пане Василю, дякую за запрошення, за таке обширне, серйозне представлення. Да, дуже приємно. Отже, друзі, поставте, будь ласка, вподобайки цій розмові, пишіть свої коментарі, підписуйтеся на Фабрику новин та ставайте нашими спонсорами. Ми ж розпочнемо, і розпочнемо найсвіжішим питанням сьогоднішнього дня, пане Валентине. Найперше, дрони, котрі прилітають уже по території окупованого півострову Крим. Схоже на те, що воно набуває певної системності, ось ці удари. Міністр цифрової трансформації, віце-прем'єр Михайло Федоров у своєму телеграм-каналі навіть написав, що буде більше. Як анонс, але не лише по Криму навіть, але й по Москві. Дрони сьогодні теж два штучки долетіли до Москви, не влучили у Міністерство оборони, начебто куди вони летіли. Ну, не знаємо ми, це наші чи не наші. А от по Криму тут можемо вже говорити, що певної системності це все набуває. Такі фактори, ось саме щодо системності, вони у вас викликають певний, ну, як сказати, радість, чи то що? Чи можна вже справді це сказати, що от це те, що нам потрібно було, те, чого ми чекали? Давайте я спробую окреслити, як я бачу ситуацію, що склалася. Чому почалися такі потужні удари української зброї по Москві і по Криму особливо? Я пов'язую це із інтерв'ю, яке генерал Залужний дав виданню «Вашингтон-Пост» в 14 липня, де він дуже емоційно сказав, що якщо нам не дадуть зброю Захід, то ми будемо бити своєю. І, власне кажучи, ось ця емоція, вона зараз має практичне таке, практичну площину у використанні. Наскільки буде вистачить? Мені здається, що Федоров, ну, щось знає, да? Бо Мінцифри запустило програму «Армія дронів» у 22-му році. Зараз вже там іде дуже активна робота з цього. І з'явилися, хочу нагадати, з'явилися у нас нові системи, як технокластер «Брайван» з'явився у квітні. А в червні з'явився, взагалі цікава річ в Мінцифри з'явилася, такий хакатон. Хакатон – це такий собі конкурс, і на цьому конкурсі вже питання дуже серйозні вирішують, і фактично я навіть бачу ознаки, що Мінцифри починає працювати саме в цій сфері, в дроновій, як американська DARPA. Да? Тобто не просто брати те, що наші зброярі, конструктори змогли зробити, а вже ставиться завдання на вдосконалення системи, наведення на ціль. Ви дозвольте уточніть, що таке DARPA американська, тому що далеко не всі знають. Американська DARPA – це агентство передових технологій, яке існує в Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки, яке витрачає щороку близько 3 мільярдів доларів виключно на пошук нових передових рішень. І DARPA, ну, цікава тим, що, ну, наприклад, появу інтернету пов'язують якраз з роботою DARPA, да? В принципі, бо це був спочатку такий воєнний інтернет. Да? І DARPA не працює, як у нас. Що у нас завжди було? У нас завжди було, а що у нас підприємства зробили? Покажіть, що ви зробили, і ми подивимося, і якщо це класно, це позиція Міноборони була до цього, якщо це класно, то тоді ми це купимо. Зараз ситуація починає змінюватися, її, звісно, змінила війна, і її змінюють такі передові компанії, я маю на увазі команди, як команда Мінцифри. Я вважаю, що це дуже потужна команда зараз. І полягає ідея в тому, не в тому, щоб запитати, а які дрони зробили, що, а ну що зробили, а в тому, щоб надати завдання і зробити саме ті дрони, які будуть використатися для вирішення завдань. Да? Ну, скажімо, для вирішення ураження цілей. Скажімо, той самий Кримський міст. Змогли уразити? Змогли уразити. Зараз, ну, є вже повідомлення, що в Москві там був пошкоджений бізнес-центр, але звернули увагу на те, що це поруч з одним з об'єктів ГРУ ГШ, да, тобто воєнної розвідки Росії. І якщо почнуться ураження по таким
скажімо, об'єктах, то це буде дуже серйозний психологічний тиск. Поки що ми кажемо про психологічний тиск більше. Навіть коли ми кажемо про ураження мосту кримського, це більше все ж таки психологічний тиск, хоча там є і практична площина. Так само, як сьогодні, от я прочитав вранці, що під Красногвардійським були уражені склади. Тобто склади, і це вже більш практичний бік питання, да? Це знищення логістики, і Кримський міст так само, тут ураження логістичного ланцюжку. Але все рівно ми розуміємо, що це більше поки що психологічний аспект. При цьому це відбувається на тлі того, що от ми бачимо, що є ж і дзеркальні їх відповіді. Верніше, це вже наша дзеркальна відповідь, бо, скажімо, сьогодні так само було такий неприємний, черговий неприємна атака ракетно-дронова, да? І сьогодні повідомив Генштаб, що з 19 ракет збито лише 9, при тому, що... Напередодні по Одесі ви маєте на увазі. Так, при тому, що тільки дві було балістичні, а 17 було крилатих ракет. Тобто це означає так само, що у нас, за певних питань, да, тобто ППО, воно ж роздосереджено, і ми не можемо, як маленький Ізраїль за територію, ми не можемо поки що зробити так, щоб всю територію захищати. Це очевидно і це зрозуміло. І саме цим користується ворог. Бо, пам'ятаємо, як президент Зеленський якось сказав, що нам, щоб захистити всю територію, потрібно 50 батарей Петріот. Да? Ми розуміємо, що ми не можемо 50 батарей отримати, і здається, що одразу американська сторона відреагувала так в цікавий спосіб, розповіла, які плани є у виробника Петріота, і ми дізналися, що там на майбутні кілька років лише 12 батарей готуються, да? Виробляється. Тобто це не така вже проста справа. Да? Ну, я нагадаю, що маємо лише дві поки що, Петріота, да. І один з Семпті. Маємо ще оцю Мамбу, да? Не знаємо, як вона працює. Семпті Мамба, це те саме так. Да. Але будемо сподіватися, що вона так само потужно працює. Але врешті-решт, що ми маємо? Врешті-решт ми маємо ситуацію, коли українська армія надає удари у відповідь. Ось в чому найважливіший момент. І ще один важливий момент – надає удари власною українською зброєю. Ось в чому нюанси. Ну, звісно, є неприємні речі. Наприклад, ми дізналися, що Іран розробив новий ще дрон Шахет-149, да, Газа, який може вже 35 годин літати і може мати 13 бомб або 500 кілограмів обладнання електронного. Да? Тобто світ рухається, світ насправді рухається дуже потужно. Днями Туреччина представила новий зенітно-ракетний комплекс. Тобто всі країни бурхливо виробляють і розробляють різні системи. Ми знаємо, що тільки на початку червня Ізраїль і Південна Корея синхронно продемонстрували дві системи, свої системи протиракетної оборони, які, як вони стверджують, Ізраїль і Південна Корея стверджують, що вони кращі за Петріот. Да? Ну, цілком можливо, ми ж не знаємо поки що. Але я про те, що дуже, дуже стрімко розвивається вся зброя і сам ринок. Для України що важливо? Для України важливо зрозуміти, що фактично з 23-го року влада українська почала дивитися на українську зброю. На жаль, до 23-го року час втрачався, да? Будемо відверто казати, і з 19-го року, бо часи Порошенка я взагалі не беру, да? Там просто комерційні інтереси і, власне кажучи, його відношення до оборонної промисловості і обнулило його політичне майбутнє, в принципі, я так вважаю. А що стосується Зеленського, він або не розібрався, або не на часі для нього було. Але так чи інакше, у нас до початку 23-го року у нас промисловість майже не працювала. Особливо, якщо казати про державну, бо я щойно казав про Мінцифри і аплодував Мінцифри. Але тепер нюанс. Мінцифри працює практично виключно з приватним сектором. А це
будемо казати так, не дуже ємні проекти. Це такі проекти, ну, створити дрон, да, морського базування, який буде, скажімо, руйнувати міст кримський, да, або створити дрони-камікадзе, які будуть бити по різним об'єктам і матимуть, ну, дай Бог, щоб ми дійшли до, скажімо, там 30 або більше кілограмів корисного вантажу, да, вибухівки. Там, де морські дрони, там демонстрували вже і 400, і 500, да, ми пам'ятаємо, коли Мінцифри презентувало цей кластер Брайван, то тоді демонструвався підводний дрон Толока, який мав вже тоді до 70 кілограмів вибухівки, а проект був вже до 400, тобто майже як торпеда. Або якщо справді безпілотні катери зруйнували міст, то там дійсно кажуть, що близько 400-500 кілограмів вибухівки. Тобто це відносно дешеві, технологічні, потужні проекти, але не дуже ємні. Наприклад, Мінцифри не може розробити зенітно-ракетний комплекс, да? Бо це треба, щоб держава це робила. Або розробити дрон оперативно-стратегічного рівня. Да? Це так само має робити держава. Що зробила держава? Да? На жаль, ми бачили кілька днів тому повідомлення саме представника «Укроборонпрому», який відповідав за, здається, Олег Болдарєв, да? Відомий фахівець з цих питань, який... Так, з колишньої команди, скажімо, да, так, «Укроборонпрому». Так, да, який визнав, що «Укроборонпром» навіть не запропонував, не зміг запропонувати Міністерству оборони якесь рішення, тому що не працював, в принципі, не працював, не співпрацював. Чим займався? От, давайте уточнимо, я так і не зрозумів. От він каже, «Укроборонпром» нічого не пропонував, тому що Міністерство оборони нічого не замовляло. І це якийсь такий ситуація рівностояння, при якому це... всі роблять вигляд, начебто щось роблять, але при цьому ніхто нічого не робить. Тут треба частина правди може бути, тому що Міноборони було з початку війни, було таке, в лихоманці шукало боєприпаси по всьому світі, да, там, і вирішувало питання, як отримати допомогу і як щось швидко закупити. Через спецекспортерів, зокрема, зараз вже створена агенція оборонних закупівель, да? Тобто Міноборони в певному, да, в певному сенсі тут гальмувало, що не давало завдань, і тому що «Укроборонпром» вже не є розпорядником коштів, це правда. Але є інше питання, скажімо, була запущена ракетна програма. Де вона, в який статус її, да? Ну, вона таємна, зрозуміло, але те, що я можу, як я можу судити з відкритих джерел, то я можу погодитися, що декілька, скажімо, видань чітко з посиланням на різні інсайдерські джерела повідомляли, що керівник «Укроборонпрому» Юрій Гусєв був знятий за невиконання, скажімо, ракетної програми. Да? Ну, я не можу цього стверджувати, що воно саме так, але проблема залишається проблемою. Ми зараз лише чули анонс міністра оборони Резнікова 9 червня, нагадаю, він сказав, що розробляється ракета дальністю 1000 кілометрів. І питання полягає в тому, а коли вона буде розроблена? В який її зараз статус? Да? Я нагадаю, що Гусєва зняли рівно через тиждень після того, як один з ракетобудівників, а конкретно людина, керівник підприємства, яке робить головки самонаведення для балістичної ракети української, сказав, що статус її зовсім не 80% готовності, а десь там 60 приблизно. І це відкрило очі багатьом, що у нас не так все просувалося, як хтось собі там думав. Да? Тобто державний сектор оборонної промисловості у нас різко відставав з багатьох причин, з політичних причин, що ніхто їм не займався, з технічних причин, що очевидно не ті менеджери там були і так далі. Але так чи інакше, що відбулося? Десь на рівні, мій погляд особистий, десь на рівні грудня, коли президент Зеленський відвідав Вашингтон, він зрозумів, що не все так добре буде з виділенням зброї. Трішечки ситуацію розхитало розблокування танкової опції. Да? Бо коли танкову опцію розблокували, Резніков вже в ейфорії майже казав, що ось ми в березні вже будемо розглядати виділення нам літаків, ну і, напевно, ракет. Але нічого цього не
вийшло. Навіть зараз ми маємо вже кінець липня, а ми не маємо рішення ні щодо літаків, ні щодо ракет. Ну, щодо літаків, там воно може, знаєте, сьогодні так, завтра інакше трактуватися. Спочатку сказали, що буде навесні 24-го, потім якось додали, що а може до кінця року там і так далі. Але так чи інакше, що ми маємо на виході? На виході ми маємо нестачу потужної зброї, яка не дозволяє активно руйнувати другі, треті ешелони під час наступу. Чим це загрожує? Це загрожує, безумовно, а якщо ще додати, що літаків немає, немає прикриття з повітря, домінування ворога в повітрі, це загрожує збільшенням ризиків для армії, да, яка веде наступ все ж таки через ризики, але все ж таки веде. Далі, це можливість для ворога все ж таки пригальмувати наш наступ і створити умови, коли десь з кінця осені, десь з листопада приблизно, почнуть дуже активно Київ, владу київську садити за стіл перемовин, да, з російською. Я не знаю, чи якісь ведуться можливості вивчення західними, скажімо, візаві, да, з росіянами, але напевно ведуться, тому що, ну, деякі є ознаки, що відбувається інформування один одного, навіть якщо взяти заколот Пригожина, да, там вже відбувалися оці речі, тому можна передбачити, що і за іншими питаннями відбуваються різноманітні такі, не те, що домовленості, а консультації, да, консультації і щодо рішень, а чи що виділяти, що не виділяти, а як буде, скажімо, вийшов на сцену на світову Китай. Китай хоче стати посередником у трьох великих питаннях. Запорізька атомна станція забезпечення безпеки, забрати усіх військовополонених до себе і зернова угода. Да? Три великі політичні питання, політично-безпекові питання. І тому в цілому, якщо брати в цілому, то ситуація з перспективами для України на 23-й рік, вона, на жаль, не виглядає такою, що покращилася. Да? На жаль, я не бачу сьогодні таких можливостей сказати, що я вже не кажу про те, що у нас же багато хто тут розповідав, що ми вже влітку будемо в Криму там купатися, да, там на морі там і так далі. Навіть я про це вже взагалі не згадую. Я хочу сказати, що ймовірність винудити Україну до таких перемовин, вона існує. Ймовірність замороження війни так само існує. І є багато для цього, ну, передумов. Вибори в Сполучених Штатах. Вибори будуть в кінці наступного року. Да, наступного року, да, але рішення то будуть прийматися десь наприкінці цього. Я маю на увазі, що це ж процес не так, що щелкнули пальцями і сіли за стіл перемовин. Да? Тут будуть попередні великі консультації, і для Зеленського взагалі буде великою проблемою, скажімо, будь-який крок зробити, тому що суспільство то українське налаштоване сьогодні на повне звільнення українських територій, зокрема і деокупацію Криму, передусім, да? Але ми бачимо, що західний світ, НАТО, поки що не освітив питання Криму, да? І саме тому ми не отримали ракети Атакамс до пускових установок Хаймерс, і ми не отримали німецькі ракети крилаті Таурус, що було б синхронізовано з американськими ракетами. І тому питання літаків так само відсунуто, ну, на кінець року, хоча багато є переконань в тому, що Україна могла б вже восени отримати, оперувати такими літаками. І її від кого отримати? Да? Ми пам'ятаємо, Нідерланди збираються перейти на F-35 і готові надати певну кількість літаків. Там фахівці нарахували десь до 24 літаків. Далі, якщо б про це піклувався дуже Вашингтон, то дуже спокійно можна було б це питання вирішити з Австралією, да? Там, де понад 40 літаків F-18 Hornet виведено з бойового ладу, да? І вони знаходяться просто на зберіганні, а вони, до речі, використовувалися не як палубні літаки, а як літаки з
для наземної інфраструктури, хоча, ну, звісно, вони вироблялися як палубні, то це означає, що такі літаки нам би, можливо, ще краще були б для використання на наших аеродромах. Да? Ну, і озброєння вони мають більш потужне, ніж F-16. Тому питання зараз достатньо складне, і повертаюся до самого початку, того, про що ви сказали, що чому буде більше озброєння? А тому що виходу немає, тому що зараз усі почали працювати дуже серйозно з українською промисловістю. І можна згадати, як на початку липня от новий міністр Мінстратехпрома Камишин повідомив, що за червень місяць боєприпасів артилерійських було вироблено більше в Україні, ніж за 22-й рік. Тобто це і визнання, що Укроборонпром нічого не зробив, да, в минулому році, таке, ну, непряме визнання. І спроба показати, що українська промисловість виходить таки на якісь... Пану, погодьтеся, ми з іншого боку не можемо перевірити ці заяви, тому що це все така таємна інформація, це лише слова міністра стратегпро. Дивіться, я от зараз просто хочу систематизувати все те, що ви сказали. Тобто виходить, що справді складається ситуація така, що за нинішніх обставин, на вашу думку, Україну можуть підштовхнути до переговорів. Більш того, ви нещодавно на сайті Центру дослідження армії, конверсії та роззброєнь, який очолюєте, ви якраз вийшли із публікацією, заголовок якої звучить так: Байден досі не підтримує повну деокупацію України. Це те, про що ви говорите, що не дають літаків, не дають Етекамс, не дають Тауруси. Це все не сприяє, м'яко кажучи, повній деокупації наших територій до кордонів 91-го року. Відтак, виходячи звідси, це наштовхує на думку, що тоді йде підготовка до переговорів. Або буде такий просто сценарій, що доведеться перемовлятися. Для того, щоб цього не відбулося, зараз спляче, в якійсь мірі, можливо так, після паніки вийшовши Міністерство оборони, спляче Укроборонпром на запит Залужного про його такий галас, врешті-решт, в Washington Post, почали виробляти активніше зброю, і цієї зброї, вочевидь, українського виробництва стане більше для того, щоб якось виправити цю ситуацію переговорну. Правильно? Ну, додати можу лише дві ремарки до того, що ви сказали, що не просто не сприяє, а серйозно гальмує, да, наступ. Те, що не дали. Це один момент. І другий момент, звернути увагу хочу всіх наших глядачів, слухачів на той нюанс, що дрони, які Мінцифри, які робляться під прапором Мінцифри, дрони, які роблять приватні компанії, за них же сплачують волонтери. Ну, ми з вами, коли збираємося, да, донатити, за них сплачують різноманітні фонди і так далі. Я не знаю, чи є там державні кошти. Якщо є, то їх там дуже, дуже небагато, державних коштів. От. А от дрон, який мав би бути вироблений Укроборонпромом, за його мав би сплатити офіційно Міністерство оборони. Поки що ми цієї ситуації не маємо. Хоча Міноборони так само навесні створили акселератор, який має прискорити всі розробки і прискорити роботу з прийняття, не просто прийняття на озброєння, а передачу цих інноваційних рішень в армію. Що з цього буде? Ну, сподіваюся, що щось буде, тому що зараз лихоманка, справжня лихоманка. І лихоманка в плані, а давайте тепер своє, швидко своє. Мій погляд, якщо б нам би вдалося зробити хоча б 2-3 сотні крилатих ракет до кінця року, я не кажу про балістичну ракету, і завершити, наприклад, створення балістичної ракети, то це була б дуже серйозна українська відповідь, зокрема НАТО, відповідь для НАТО. І чому я кажу про перемовини? Питання перемовин, це ж питання, як можна Україну примусити до перемовин. А от так, послідовно передавати Україні боєприпаси, як і раніше, там ремонтувати самохідно артилерійські установки, там танки і так далі, але нічого нового не давати. І за таких умов Україна протримається ще приблизно півроку. І все, півроку десь приблизно у України є, бо ну не зможуть люди. І що хоче Путін? Путіна цілком влаштує війна низької інтенсивності, яка була з 14-го до 22-го року. І тепер вже
захопивши ще додаткові території, захопивши 20% української території, Путін цілком погодиться на те, щоб заморожити, тихо заморозити цю війну. Ну, якщо наступ не просунеться, то так воно де-факто і буде. Да? Єдине, що це може, тут питання перемовин ось в чому. Якщо Україна не погоджується, то це просто буде заморожування війни за корейським сценарієм. Да? І просто ми в стані війни будемо продовжувати. І сподіваюся, що все ж таки ми зможемо розраховувати на ізраїльську модель допомоги. Якщо так, то якогось дня нас таки можуть озброїти настільки, щоб ми змогли хорватський сценарій застосувати. Да? Раптом напасти і відбити якісь території. Хоча тут можуть бути якісь за спиною Києва домовленості, що а що нам постачати, бо ми всі з вами пам'ятаємо, що декларація Великої Сімки під час саміту НАТО, вона була така містка, дуже-дуже серйозна, що нам начебто нададуть зброю для довготривалого протистояння, далі забезпечать інтеграцію українського оборонного комплексу, але ж наповнити це, напевно, буде дуже важко, зокрема і через те, що там в декларації було вказано, Україна бере на себе зобов'язання унеможливити корупцію і зробити роботу військового відомства прозорою у частині військової допомоги. Да? Це дуже, на мій погляд, це дуже серйозні закиди. Це закид про те, що у нас корупція продовжується. До речі, якщо влада нічого не зробить з цим як це називається, ексочільником військового, військкомату Одесі, полковником Борисовим. Якщо влада нічого реального не зробить, на увазі, так? Да, головним воєнкомом, то це хай ніхто не думає, що за цим не слідкують. За цим пильно слідкують на Заході, дуже пильно. І всі ці речі, ну, якщо, скажімо, сексологіню послом можуть простити, да, так, махнути рукою, посміятися на те, що кадрова політика така деформована, м'яко кажучи, то коли буде йтись уже про цього Борисова, тут же ситуація, і ми бачимо, який шквал був резонансних скандалів, який навіть призвів до відставки, да, ще не знаю, відставка відбулася чи не відбулася, міністра Ткаченка, да, який на 400... Я її ще не бачив, він тільки написав заяву. Ну, принаймні, найближчим часом може відбудеться, да? Принаймні багато людей висловило незадоволення тому, що на 400 мільйонів гривень будуть серіали виробляти в той час, коли не вистачає дронів, да, на війні, або там про той самий музей Голодомору, там 500 чимось там мільйонів і так далі. Багато-багато таких, а перекладання бруківки, це ж ми бачимо. От я в Ірпіні живу, і я з здивуванням побачив, що там, де була бруківка дуже класна, нормальна, біля набережної, зараз проїжджав, знову стоять, все перекладають. Ну, от так от. Бачите, тому зараз навіть от Віталій Кличко на це, що по перекладанню бруківки, він відреагував. Так, слухайте, держава, центральні органи, не пересмикуйте. Ми не можемо перенаправляти кошти із, умовно кажучи, статті бюджету про бруківку в виробництво дронів. Це ж законом заборонено. Ви ж то, ну, змініть ці умови, і тоді будемо якось говорити, а не, так би мовити, наїжджайте на місцеву владу і намагайтеся. Ну, там перекусів багато, тим більше, що щоб похвалити, скажімо, місцеві адміністрації, можна сказати, що вони за 6 місяців замовили дронів, насправді, на 7 мільйонів доларів. Різноманітні міські, да, там, адміністрації, то це, в принципі, непоганий показник по відношенню з державою. Да? То держава системно недопрацьовує, ми це бачимо. І насправді наше, напевно, завдання таке внутрішнє якесь, це підсмикувати державу, да? Якось стимулювати, щоб цього не було, щоб якщо є оцей полковник Борисов, то добитися, щоб все ж таки людина була, ну, предстала перед судом, і таких же випадків дуже ж багато у нас. Я не хочу зараз їх перераховувати, бо у нас тема трішки інша. Але я хочу звернути увагу, що корупція є, і корупцію бачить Захід, да? І це є одна з причин, чому з нами досі обережно співпрацюють. І це правда, так би мовити, да? Тут нікуди, ну, тобто, не... НАТО, от якщо підсумовувати, там багато було розмов за підсумками саміту НАТО. Зараз загалом, знаєте, так виглядає, що коли ми отверезилися,
коли ми раптом, ну, велика частина населення раптом зрозуміла, що росіяни можуть наступати на Куп'янсько-Лиманському напрямку і можуть так в теорії це там зробити нам боляче. Люди отверзилися, згадали, що війна. Люди отверзилися в великій кількості, коли побачили, що ага, в НАТО нас не беруть, в тому числі натякаючи на корупцію, що США не до кінця готове нам все ж таки поставити ту зброю, якою нам зараз, ну, просто вкрай необхідно. І це літаки, це не лише для наступу, це також і для оборони. Коли ми говоримо про зиму, це як додаткова складова комплексу протиповітряної оборони дуже і дуже нам би допомогли F-16 працювати проти російських ракет. А ми розуміємо, що Росія, вочевидь, буде робити, старатися, принаймні, робити з Україною те, що вона зараз, наприклад, ці дні робить з Одесою. Буде робити це взимку, знову ж таки, проти нашої енергетичної інфраструктури. І ці всі питання нас отверезляють, в тому числі для того, щоб подивитися за підсумками саміту НАТО, що, ну, напевно, ми недостатньо ще своєї домашньої роботи проводимо, так, і от це треба підсвітити, напевно. Це от якщо так наближатися до завершення нашої розмови. От це зараз те, чим ми займаємося з вами розмовою, підсвічуємося все, правда? Головне, що нам треба зробити, щоб дійсно от, це переформатувати наші підходи до забезпечення обороноздатності, да? Підключити максимально наші українські можливості, зменшити різко рівень корупції, змінити деформовану кадрову політику, хоча б трішечки. І, в принципі, це нам дозволить наповнити ту декларацію Великої Сімки, яка нам може дозволити далі боротися за деокупацію наших земель. Іншого шляху я просто не бачу зараз. Ну, то я на цьому поставлю три крапки, тому що це справді чим займаємося ми? Як ви, як експерт в цій галузі, я як журналіст, блогер. От ми, в принципі, проговорили це для того, щоб ви, люди, шановні наші глядачі, почули, для себе розклали все по поличках, що відбувається, не замріювалися якимись окремими елементами того, що дуже смачно звучить і смакує начебто, але насправді в реальності воно трішечки є гіркішим, ніж є. Ну і від нас, людей, від нашого тиску, від нашого невдоволення, від нашої роботи, в тому числі, це все це буде залежати надалі, як буде реалізовуватися наша, я вірю, перемога у війні проти Російської Федерації. Пане Валентине, я вам дякую за те, що ви знайшли час і змогли долучитися. Валентин Бадрак, голова Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, письменник, аналітик в нашому ефірі «Фабрики новин». Мене звати Василь Пихньо. Друзі, поставте на сам кінець подобайку цій розмові, щоб більша кількість людей її почула, тому що справді, ну, ви бачите, що ні в сторону жодної влади, ні в сторону там ще когось, просто от об'єктивно розкладаємо все, як є. Пан Валентин розкладає. Тож поставте вподобайку, пишіть свої коментарі, з чим погоджуєте, з чим ні, що хочете, можливо, додати, підписуйтеся на Фабрику новин та ставайте нашими спонсорами. На все добре та до нових зустрічей. Дякую, пане Василю, до побачення.